І самого ранку горів дерев'яний житловий будинок у селі Раків-Ліс, що на Камінь-Каширщині. Вогонь ширився покрівлею і перекриттями перекинувся на стіни і хатні речі. За викликом до місця події спрямували рятувальники 8-ї ДПРЧ та місцеві пожежні команди сіл Видричі і Видерта. Горіння вдалося ліквідувати за допомогою 3 водяних стволів. Потерпілих немає. За попередніми даними, пожежу спричинила несправність пічного опалення.